на 777 пригоди всім. Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал, і в найближчу інформаційну годину я інформуватиму вас про найважливіше, що відбувається у світі і в Україні станом на цю хвилину. Цю інформаційну годину ми говоритимемо про допомогу від наших союзників і партнерів, а конкретно від Сполучених Штатів. Адже адміністрація президента США Джо Байдена висловила готовність розглянути окремі законопроєкти про фінансування для союзників, зокрема і України, і йдеться про ті пакети допомоги або про ті законопроєкти, які запропонував спікер Палати представників Майк Джонсон. Загалом, Джон Кірбі, це координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого Дому, нагадав, що адміністрація Байдена не підтримує окремий законопроєкт про допомогу лише Ізраїлю, тому що Україні також потрібні боєприпаси. І зацитую його слова. «Важливо, щоб Палата представників досягла прогресу цього тижня, аби ми могли надати допомогти, точніше, Ізраїлю, Україні, а також Азійсько-Тихоокеанському регіону. І щодо деталей, то почекаємо та подивимося, що запропонує спікер. Важливо, щоб наші союзники, Україна та Ізраїль, якнайшвидше отримали необхідну безпекову допомогу». І з цим, насправді, є дуже багато нюансів. Я пропоную більш детально обговорити це із гостями нашої студії. Зі мною на зв'язку уже керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Це Валерій Клочок. Пане Валерію, вам вітання і слава Україні! Героям слава, вітаю вас, друзі! Давайте почнемо із того, що Майк Джонсон, спікер Палати представників, представив 4 окремі законопроєкти щодо допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню і так далі, і ну пріоритети там національної безпеки. Йдеться ось про що. 4-й законопроєкт, пов'язаний із національною безпекою, і, як кажуть деякі представники республіканської партії, які були на засіданнях і на обговореннях, він містить наступні положення. Це заборона Тіктока, потім положення, яке дозволить штатам використовувати конфісковані російські активи для допомоги Україні, акт ленд-лізу для військової допомоги і конвертовані позики для гуманітарних, скажімо так, поставок. Враховуючи той факт, що тут ніяк не вказана допомога для безпеки американських кордонів, про яку зараз там так радикально налаштовані консерватори дуже негативно до цього ставляться, до будь-якого законопроєкту, де не вказана оця національна безпека. Чи можемо ми розраховувати хоча б на якийсь із цих пунктів, наприклад, у питаннях щодо російських активів? Та я думаю, що ми можемо розраховувати на всі. У мене особисто великих сумнівів немає в цьому, тому що ця ідея щодо цих пунктів виношувалася давно, і звернімо увагу, що Джонсон представив на засіданні Палати представників саме республіканської частини у понеділок цей документ після зустрічі з Дональдом Трампом. Він чітко координує свої дії з лідером республіканців і в тому числі став дуже вправним політиком під час переговорного процесу між Трампом та Джозефом Байденом, тому що я вбачаю в усіх цих процесах саме такі переговори між лідерами перегонів президентських в Америці за посередництво Джонсона. І раніше допускав того, що Джонсон може побудувати собі неймовірно вдалу політичну кар'єру, якщо йому вдасться, звичайно, ну все-таки зіграти, домовитися, знайти компроміси. Йому на сьогодні це вдається. Чому я так стверджую? Тому що буквально вчора пролунала заява про те, що Тейлор Грін з'явилися спільники в питанні відставки Джонсона, але Джонсон вже байдуже про ці заяви, оскільки він доручився підтримкою Дональда Трампа, тобто він уже фактично собі має таке залізобетонне прикриття, що його з посади не знімуть, а документи будуть голосуватися. В чому, на мій погляд, зараз вся інтрига цього процесу у Палаті представників через розділення цих документів? Оскільки є низка демократів, які, до прикладу, виступають проти допомоги Ізраїлю, або низка республіканців, які виступають проти допомоги Україні, то розділення цього пакету дає можливість зібрати коаліцію по кожному з документів окремо. Це підвищує шанси, дуже серйозні шанси на ухвалення документу навіть без питання кордонів. А по кордонах, ймовірніше за все, тут не було досягнуто домовленості між Білим домом та Дональдом Трампом.
частині питань, які б треба було б, наприклад, викинути з законопроекту, що стосується там введення надзвичайного стану президента, бо за умови, якщо там велика кількість мігрантів перетинають кордон впродовж тижня, бо це суттєво передає переваги у президентській гонці саме тому, хто буде підписувати відповідні документи на тлі реально великої міграційної кризи в США. Це серйозні політичні дивіденди. Тому я думаю, що вони просто відклали їх на задній план. І плюс давайте не забувати, що ще один є дуже серйозний аргумент Білого Дому проти Трампа і проти того, щоб не голосувати його власну ініціативу у Палаті представників щодо кордону через судові процеси. Саме в ці дні Трамп перебуває в судах, проти нього порушена купа кримінальних справ. І навіть те, що його допустили до виборів, це вже такий серйозний маяк. І ми багато говоримо про там неупереджену судову систему в США, вона дійсно гарна, приваблива, але ж, мабуть, складно буде заперечити того факту, що якщо, наприклад, зараз ув'язнять Дональда Трампа, то це будуть розцінювати як тиск на нього, як кандидата в президента. Це і в Білому домі чудово розуміє, це і Трамп розуміє, але такий, знаєте, над ним меч висить. Тобто може бути, а може не бути рішення. І тут дійсно судді можуть бути лояльніші до нього або менш лояльні, залежно від того, як будуть розвиватися події і в Конгресі. Про незалежність судової гілки і виконавчої ми можемо говорити в будь-якій демократичній країні, але, друзі, все-таки давайте ми будемо реалістами і зважати на те, що взаємозалежність є. Тому це складний процес, а відтак положення цього четвертого законопроекту, який, власне, передбачає ініціативи, а це чисто республіканські будуть, вже також там певні дивіденди вони від них отримають, це і російські активи. Це все гарні ідеї для України, і в тому числі як фактор тиску на Європу. Тому що Трамп переслідує за ціль надати допомогу Україні в кредит, але Європа, як він сказав, має заплатити адекватну ціну. Співвимірну ціну, і вони мають платити за свою допомогу. А дискусія щодо необхідності конфіскації російських активів в Європі дуже складна. А якщо це буде зроблено, звісно, подивимося остаточну редакцію в Америці, там сума невелика, там біля 8-9 мільярдів доларів. Це прецедент, серйозний, тому що на сьогоднішній день, та за великим рахунком, і немає рішень про передачу російських активів в Україні, окрім одного, яке було ухвалено ще наприкінці 22-го року в тих же Штатах. Але там сума дуже смішна, це гроші російського олігарха Малафеєва, який володіє медіа-групою «Царград», тим дуже потужний олігарх на Росії, але тут потрібне продовження. Тому я зараз бачаю в цьому розділенні і загрози певні, і переваги для України в тому числі. Я маю на увазі розділені голосування. Бо це дасть можливість, як каже Джонсон, і тут він дійсно не лукавить, усім висловитися справедливо і щиро стосовно тих чи інших питань. Що стосується Ізраїлю, окремо Україні, Тайвані, і, звісно, вже четвертого законопроекту. Пане Валерію, ви от кажете, що на відставку Джонсону уже байдуже, бо він, грубо кажучи, заручився підтримкою Байдена. І все ж таки ми бачимо ці спроби і Грін, і Масі якраз сьогодні сказав, що вчора сказав, що доєднається до Грін в планах відставки спікера. Ми розуміємо, що цей процес надскладний, і вони якби на рівні з рівня заяв не просунулися до якихось конкретних кроків з ініціативами дійсно відставки. Але чи зможуть вони відтермінувати таким чином допомогу на тлі оцих розмов, потенційних спроб і, зрештою, чим нам це загрожує? Я не бачу перспективи в цьому питанні. От я вам відверто кажу, тому що Тейлор Грін вже розмахує цією петицією впродовж місяця. І вона, якби дав їй команду Трамп голосувати, це питання ми його поставили б на голосування. Друзі, ми все-таки маємо усвідомлювати те, що Дональд Трамп дуже сильно впливає на роботу Конгресу сьогодні. Він фактично визначає її роботу. Це може нам не подобатися, але по факту це так є. Один єдиний раз, коли, до прикладу, не дослухався до нього Джонсон і Трамп це зрозумів, це минула п'ятниця була, коли голосувався закон ФІСа, що стосується спостереження. Дональд Трамп виступав категорично проти нього, але там створилася коаліція, до якої увійшли 86 республіканців, в тому числі і Джонсон. Я не випадково говорю, що Джонсон проводить дуже успішні переговори із Білим домом і не завчився, в тому числі, підтримкою демократів. І сьогодні, навіть якщо поставлять на голосування питання про відставку, нічого не вийде. Тейлор разом із своїми колегами
із Кокусу Свободи, які активно продовжують підтримувати політику Трампа, вони лише будуть вдавати, що вони можуть що зробити. Направду, ні, вони обмежені у своїх можливостях. І якщо навіть поставлять на голосування, ще раз наголошую цю постанову, то це безперспективно. По одній простій причині. Якщо відправлять у відставку Джонсона, і демократи за нього не впишуться, ну, ми розуміємо, що Конгрес входить у дуже серйозну політичну кризу. Їм треба буде обирати нового спікера. І тут не лише питання допомоги Україні, тут і інші питання стоять. Ізраїль, Південно-Китайське море, яке дуже зараз неспокійне, ви, до речі, там говорили про нього. Це і питання виділення гуманітарної допомоги і в тій же секторі Гази, і інші, які потрібно буде проводити через Конгрес. А Конгрес буде паралізований. І він може бути паралізований дуже надовго. Тому, як на мене, ця криза сьогодні не потрібна напередодні виборів ні Трампу, ні Джозефу Байдену. І Трамп не випадково сказав Тейлор Грін, що послухайте, Джонсон класний хлопець, він гарно виконує свою роботу. І я думаю, що каже, що Грін не буде на нього ображатися, після чого вона написала гнівний пост у Твіттер, що вона не допустить, щоб Джонсон був спікером в наступному парламенті. Плюс до того нам треба не забувати, що у США триває активна виборча кампанія самих конгресменів. В суботу вони мають їхати в округи працювати, тому що от коли говорять канікули Конгресі були. Друзі, це не типові канікули. Це перерва в сесійній роботі, коли майбутні вже депутати, перепрошую, кандидати у члени Конгресу проводять зараз свої виборчі кампанії в округах. Вони готуються до виборів. І їм потрібно фінансування. Трамп може легко заблокувати спонсорам, ну, можливо, не зовсім легко, але може попливати на те, що спонсори не вділяли гроші потенційним кандидатам від республіканської партії, які бажають знову потрапити до Палати представників. А це повністю її перебирають. Тому тут, друзі, дуже багато політичних спекуляцій. Я зараз би не сприймав би всерйоз заяви про те, що Джонсона можуть відправити відставку. Джонсон почав говорити після того, як публічно вийшов на брифінг з Трампом. Цього більш ніж достатньо для того, щоб зрозуміти, що він, направду, має дуже серйозну підтримку. Я би хотів ще один важливу тезу обговорити, принаймні, яка пролунала і в ЗМІ, це стосується Китаю. Сі Цзіньпін заявив, що підтримує проведення мирної конференції для врегулювання, як він каже, української кризи, але тільки якщо в ній візьме участь і Росія, і Україна. Який сенс в тому, що говорить Китай, враховуючи той факт, що росіяни готовності до перемовин чи до врегулювання протистояння не демонструють, особливо на фоні того, що зараз мають перевагу на фронті і можуть дозволити собі нав'язувати бойові дії там, де хочуть росіяни, а не там, де хочемо ми. Ну і до цього ж додається також публікація від Політіко, що, правда, вони посилалися на анонімні джерела, де говорили про те, що під час розмови Шольца і Сі Цзіньпіна, то останній сказав про те, що Європі не варто ескалювати ситуацію, надаючи підтримку військову для України. Ну, я не знаю, наскільки можуть бути правдивими такі слова, тому що, ну так, Сі Цзіньпін сказав, що не варто підливати масло в вогонь. Він має на увазі, давайте все-таки, мабуть, і він, і Сполучені Штати Америки, і Європа вплинуть на припинення цієї війни. Я думаю, що швидше за все Сі Цзіньпін демонструє, що він готовий обмежити можливості Росії у веденні бойових дій. І заяви американців, які їх роблять постійно про те, що їх турбує дуже сильно збільшення об'ємів співпраці Китаю і Росії, це якраз вказує на те, що сьогодні Китай, Сполучені Штати Америки плюс Європа можуть суттєво впливати на продовження цієї війни. Без перебільшення так і є. Це ставити під сумнів не можна. Але давайте звернемо увагу, що кілька місяців до цього Сі Цзіньпін не виступав з жодною заявою. А після зустрічі з Шольцем він їде до Франції, до тієї самої Франції, яка вчора запросила Росію на міжнародну церемонію з нагоди 80-річчя висадки союзників. Це все вказує на те, що зараз тривають діалоги дуже серйозні на високому рівні, які в тому числі мають на меті розгляд питання про припинення війни. Тому що Китай почав набирати економічних обертів по першому кварталу цього року. Він демонструє економічне зростання на рівні понад 5% у річному вимірі.
Це дуже хороші перспективи і тенденції. Китай почав закуповувати багато нафти. Через такий високий попит, в тому числі через це, ціна на нафту почала зростати, але вона зростає і через кризу в Ірану, і Китай навіть демонструє свою готовність урегулювати питання на Близькому Сході, впливати на Іран. Бо вчора була зроблена заява від міністра закордонних справ Ван Ї про те, що він провів телефонну розмову зі своїм іранським колегою і запевнив, Китай, підкреслив, запевнив, що Іран не прагне ескалації. Оце весь дуже складний геополітичний пасьянс вказує на те, що Китай сьогодні почав публічно демонструвати готовність врегульовувати, контролювати багато процесів у світі, і він дійсно це може робити. Саме через свою економічну співпрацю з різними країнами. З Іраном, яким він закуповує дуже багато нафти, з Росією, якою він закуповує дуже багато нафти. Але для Китаю дуже важливо, у моєму переконанні, це економічний ріст, який він не мав попередні роки через серйозні кризи, через відток інвестицій, через дефляцію, яка була дуже величезною в Китаї, через серйозну кризу на ринку нерухомості. Вистачало проблем. І сьогодні Сі Цзіньпін особисто проводить зустрічі із представниками бізнесу, які приїздять на різноманітні форуми до Китаю. В складі делегації, яка була у Пекіні, також були і представники уряду Німеччини, і в тому числі бізнесмени. І вони саме там вивчали питання про те, як і скільки вони можуть і куди інвестувати в китайську економіку. Тобто для Китаю, як підкреслив Сі Цзіньпін за підсумками зустрічі з Шольцем, дуже важливо підтримувати промислові логістичні ланцюги і зв'язки для того, щоб стабільність була і для того, щоб будувати майбутнє. За китайською риторикою це означає, що вони дійсно готові будуть працювати з Європою, але без Сполучених Штатів Америки. Дійсно, зараз Китай переслідує за ціль все-таки розірвати цей зв'язок Європи і США. І зараз дуже слушна нагода, коли ми бачимо, що до влади у Сполучених Штатах Америки може прийти той президент, який не дуже заохочує підтримку Європи в безпекових питаннях і прагне, щоб вона платила більше, маю на увазі Дональда Трампа. Тому для мене абсолютно очевидні мотиви і можливості Китаю саме впливати на цю ситуацію. Плюс до того, давайте звернемо увагу, що в виданні The Economist вийшла дуже зухвала стаття, яка була, як на мене, інспірована, і загалом вона отримала одобрення від уряду Китайської Народної Республіки про те, що Росія програє у цій війні. І що Китай не дуже співпрацює з Росією. Фактично виправдання йде. Виправдання того, що з одного боку Китай допомагає Росії і в той же час демонструє, що я можу припинити цю допомогу. І дуже багато зараз йде розмов саме про те, що Китай може вплинути на війну Росії проти України. Але вимагає відповідних кроків від Європи. Тут буде рух на зустріч, однозначно. Навіть якщо, до прикладу, і буде передаватися допомога Україні, то вона буде передаватися виключно для того, щоб вона була наявною. Така умова може бути в випадку припинення гарячої фази. Згадаємо історію з передачею нам систем Джевелін ще за часів президентства Трампа, коли ми говоримо про те, що Трамп – це той перший президент, який вперше передав Україні летальну зброю. Але системи Джевелін були передані нам за умови, що вони будуть знаходитися на західному кордоні України і не будуть використовуватися на полі бою. І вони в нас лежали до початку широкомасштабного вторгнення. Жоден із них не був використаний для знищення російських цілей тоді під час спеціальної операції, коли ще вторгнення не розпочалося. Але про це ми чомусь забуваємо. Тобто умови можуть бути дуже різноманітні. Не випадково президент вчора в вечірньому зверненні сказав, що ми повинні скористатися зараз тим, аби заручитися підтримкою Китаю у встановленні миру. Треба розуміти, що такий діалог триває, він непростий. І зараз для Китаю дуже слушна нагода. Особливо зважаючи на те, що в Америці, ще раз повторюся, серйозна політична криза, вона наявна. Америка втратила на даному етапі можливість регулювати потужні процеси. Так, вона має контроль ще серйозний на Близькому Сході, але і Китай, як ми бачимо, демонструє свій вплив на Іран, який є дестабілізуючим фактором. Це саме стосується і питання відносин Китаю і Європи. Китай прагне цих відносин, він не випадково Сі Цзіньпін буде здійснювати візит і до Франції, і в тому числі до Угорщини. І це все показує, що дійсно зараз дещо змінюється геополітична ситуація, і роль Китаю дуже значна.
Зрозуміло. Пане Валерію, я вам дуже дякую за розмову, дякую за детальні пояснення. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з яким ми говорили про ситуацію на міжнародній арені, зокрема у зусиллях Китаю щодо врегулювання війни в Україні або стабілізації війни в Україні. На цьому фоні державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен обговорить на міністерській зустрічі країн Великої Сімки в Італії занепокоєння Сполучених Штатів, пов'язані із тим, що КНР підтримує військово-промислові бази на Росії. І далі пряма мова Блінкена. Ми бачили упродовж останніх місяців, що з Китаю до Росії переміщуються матеріали, і Росія використовує їх для відновлення своєї промислової бази та виробництва зброї, яка з'являється потім на полі бою в Україні. І ми вкрай занепокоєні цим. За його словами, це питання буде стояти на порядку денному сьогодні. Крім того, за словами, у планах держсекретаря Блінкена обговорити ці занепокоєння від Сполучених Штатів напряму з китайською стороною під час майбутнього візиту КНР, який має відбутися упродовж наступних тижнів. Конкретної дати ще немає, але, зрештою, є хоча б приблизні, такі, скажімо, терміни, коли це може статися. Я нагадаю, що за даними Сполучених Штатів, Китай різко збільшив продажі Росії верстатів, мікроелектроніки та інших технологій, які Москва використовує для виробництва ракет, танків, літаків та іншого обладнання для ведення війни проти нашої країни. До цієї години поговоримо і про те, якою є ситуація на українських фронтах. Перепрошую. На зв'язку зі мною зараз Іван Ступак, це співробітник служби колишній безпеки України. Іване, вітання і слава Україні! Привіт, вітаю, радий бачити, Героям слава! Давай почнемо із того, що наш президент Володимир Зеленський розповів про те, що росіяни зуміли знищити Трипільську ТЕС, оскільки у тому регіоні закінчилися ракети для її захисту на тлі браку допомоги від союзників. За словами Зеленського, з 11 запущених ракет знищили 7, інші, на жаль, влучили у ціль. Наскільки критичною є ситуація, зважаючи на це, на от конкретно цю атаку, бо розуміємо, що росіяни ж вони ж не припинять своїх обстрілів, вони продовжать тиснути і надалі. І я пригадую собі зведення від аналітиків ІСВ, раніше вони його ще робили, достатньо давно. Вони говорили про те, що ударами по українській енергетиці, російські військові намагаються вплинути на спроможності українського ВПК. Чи є між цим зв'язок? І чи вдасться? Прямий зв'язок, на жаль, він є. Ну, президент сказав і так вже... Дуже красномовно він сказав, що було 11 ракет, 7 збили, 4 залетіли в Трипільську ТЕС, велика ТЕС, забезпечує Київську область. До речі, це не перша теплоелектроцентраль, в яку залітає. Дійсно, ракети кружляли декілька хвилин навколо цієї, ну, крилаті ракети навколо цієї Трипільської ТЕС, і не було пострілів, ну, не було чим, банально. Банально закінчилися сили протиповітряні, банально закінчилися ракети до протиповітряної оборони. Вистрілили все, до останньої залізяки. Нічого не залишилося в цій локації. Я хочу вірити, що така критична ситуація, маю на увазі по інших регіонах, що плюс-мінус десь щось позалишалося, але ще в березні місяць президент попереджав, в квітні буде така ситуація, коли доведеться обирати, що збивати, а що ні. На той момент хотілося вірити, що такі алармійські настрої, вони заздалегідь, що у нас все ще є, але там на горизонті, наприклад, місяць-півтора у нас може закінчитися, тому треба, перепрошую, піднімати кіпіш прямо вже зараз, щоб добуватися ракет поставок якраз вчасно в той момент, коли у нас нічого не буде. Але вийшло так, що дійсно в квітні ракет майже не залишилося. Ще раз, хочеться, щоб наші посадовці змогли домовитися з американцями, з європейцями. Ми бачимо, що стандартна історія про «дайте нам, ми вас захищаємо», вона вже не працює. Це працювало перший місяць, перші півроку, можливо, рік. О, це як марафон. Це як марафон, єдині новини. Всього є термін придатності. Потім починається період, коли ці прохання, вмовляння, вони вже не працюють. Я впевнений, що треба змінювати підхід і не просто просити. Просити в борг, просити в кредит.
пояснювати, на що нам потрібно, з якою метою. От, наприклад, коли ми кажемо про боєприпаси взагалі, не просто сказати «дайте нам», а будь ласка, продайте нам в кредит, в оренду, якщо це військова техніка. Нам треба зупинити просування росіян, стабілізувати фронт, а далі ми вже з вами, шановні колеги, західні, будемо розмірковувати, що робити далі. Я впевнений, що коли буде таке світло в кінці тунелю, то, ну, якщо не багато-багато, то певна частина американських парламентарів або європейських, вони погодяться. Тобто, коли є світло в кінці тунелю, набагато простіше виділяти гроші. Дуже важко виділяти, коли просто дай, а що буде, незрозуміло. Угу. От, до речі, Зеленський в інтерв'ю закордонним ЗМІ заявив, що Україна не має необхідної кількості озброєння, щоб успішно протистояти російським атакам, і з такими темпами сили оборони будуть відходити назад буквально кожного дня. І він відверто сказав, що без підтримки Сполучених Штатів шансів перемогти не буде. Чи це можна вважати зміною риторики, бо раніше отак прямо і відкрито нашим міжнародним союзникам цього ніхто не говорив? Ми, дивись так, це дуже неприємно, але про перемогу мова не йдеться. Йдеться мова про не програти. Україна вже не програла, і ми повинні це закріпити. Так, звісно, росіян багато, математично більше в усьому. Президент сказав, в людях співвідношення, в снарядах 1-10, в авіації не на нашу користь. В авіації 1-30, це просто шалені цифри, просто неймовірні. В боєприпасах там, врешті, там всього-всього-всього, там просто у них більше, в людях більше. Тому, як на мене, якщо риторика буде змінена на позицію, будь ласка, нам треба стабілізувати фронт, а далі ми готові продумувати різні сценарії. Не казати, ми отут зупинимо, а потім в контрнаступ. Бо ще раз, це гроші американських платників податків. Вони їх рахують, вони з калькулятором рахують. Так само і європейці. Але якщо, я повторюсь просто вже якщо дати європейцям, американцям світло в кінці тунелю, то показати, що ми хочемо стабілізувати, а далі ми готові розмірковувати, розглядати різні варіанти виходу з цієї ситуації. Я думаю, що це повпливає. І я бачу, що зараз дійсно риторика президента змінилася. Вже, ну, окей, залишаються ще окремі моменти. Ми там переможемо, 91-й рік, ну, ще раз, це не зрада. 91-й рік дається, навіть не 91-й рік, втримати те, що є, дається страшною великою ціною. Постійне відсовування нас назад за рахунок того, що немає підтримки. До речі, головнокомандувач об'єднаних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі, генерал Крістофер Каволі, на днях заявив, що артилерійські боєприпаси – це зараз ключове, що потрібно для українських сил оборони, для того, щоб вони могли і наступи стримувати російські, і контратакувати у відповідь. Але в умовах, коли наші сили оборони зіткнулися з ситуацією, що немає в достатній кількості артилерійських снарядів, ми пригадуємо статтю, наприклад, від Forbes, де описували нову тактику журналісти, що дроном доводиться дуже чітко коригувати артилерійську установку, щоб був один постріл, але максимально влучний, максимально успішний і бажано результативний. Бо і це не від хорошого життя. Ми розуміємо, що колону техніки можна було би знищити, запустивши 10-20 снарядів, але їх немає фізично, тому доводиться робити це одним. Але нарощується виробництво дронів в Україні. Хтось робить їх в гаражах, хтось робить офіційно, хтось робить на заводах. Коаліція дронів працює від Латвії і Британії. Чи от в умовах, коли ми зіткнулися із нестачею артилерійських боєприпасів, чи можуть дрони замінити це? Я розумію, що це не поєднувані речі, але вибору, ну, нема. Я бачив, що ти пробував робити свого часу безпілотник самостійно, якщо не помиляюся, самостійно. От бачу, ну, дуже гарно, коли є люди, яких руки ростуть з правильного місця. Ну, я, на жаль, не можу цим похизуватися. Дійсно, є така програма, багато програм, що люди виготовляють, трошки пізніше будуть вже стандартизовані вимоги до безпілотників, які будуть доводитися до людей, і люди можуть самостійно виготовляти з мінімальними параметрами, які
необхідні збройним силам і приймати ці безпілотники на озброєння, потім дооснащувати мікроелектроніку і вибухівку. Звісно, йдеться мова тільки про цей каркас, про скелет. Що зараз? Безпілотники, вони важливі. Безліч відео, як вони літають, як вони влучають, але орієнтовно це третина від того, що взагалі запускається. Бо, на жаль, є український РЕБ, який придушує навіть свої ж безпілотники, немає коридорів, щоб наші військові могли вилітити. Бо є безпілотник повітря, все, вмикається весь РЕБ, неважливо, не розбирається. Там ж немає прапору, це український, це російський, і все, придушуються всі. Є friendly fire, коли, власне, вогнем ми збиваємо свої безпілотники. Є російський РЕБ, російське збиття, тобто третина тільки долітає. Безпілотник – це класно. Це снаряд, який знаходиться в повітрі, і ти не просто поцілив ним і вистрілив, і він летить кудись, і ти вже його не контролюєш. Він контролюється там певний проміжок часу, там до 40 хвилин, в радіусі там до 10 кілометрів, 8 кілометрів. Класно, але артилерія знаходиться за 20, 30, іноді 40 кілометрів, і безпілотниками її не дістати. Тільки у виключних моментах, коли є ретранслятори, коли дуже технологічно воно вирішено, тоді можна влучити. Але так без артилерії не обійтись. Ну і росіяни просто снарядами засівають українські позиції, українську землю, бо в них зараз орієнтовно 2 мільйони снарядів на рік. Це їхнє виробництво, про це те, що вони оголошували. А ми ж не забуваємо про іранські снаряди, які постачалися, іранські боєприпаси, північно-корейські боєприпаси. Тобто в цьому, на жаль, у них браку немає. І, на жаль, безпілотниками замінити артилерію не можна. Так, коли росіяни лізуть на нашу передову, звісно, починають наші оператори ганяти кожен танк російський, кожну БМП, а іноді навіть окремих російських вояк заганяти просто як горобця в полі. Це все є, але, на жаль, не замінює. Якщо говорити за те, що пише британська розвідка, вона у своєму огляді, перепрошую, щодо удару по підприємству в Татарстані, там виготовляли шахеди, написали такий текст, що цей удар засвідчує спроможність України вражати цілі у глибокому тилу, а також стурбованість цими спроможностями Росії. Але чи має це ефект, зважаючи на той факт, що росіяни практично безперешкодно мають здатність відновлюватися? Тобто, чи варто концентруватися на тому, що зараз в глибоких тилах Росії, чи на тому, що безпосередньо на тимчасово окупованих територіях, де теж зборок, складів з боєприпасами і так далі, цього всього немало? Це важливо. Дивіться, поясню. Росіяни обрали дуже цинічну тактику захисту саме ось цього підприємства Алабуга, якщо не помиляюся. Це в Татарстані, 1300 кілометрів від України, де виготовляються безпілотники «Шахет». Ми не знаємо, там тільки корпус виготовляється, ми бачили корпуса, або і електроніка, швидше за все, корпус окремо там, а електроніка вже з Ірану їде. Яким чином вони обезпечили себе? По-перше, це 1300 кілометрів, це раніше було, це працювало. Після українського удару, як вони це повели? Вони почали активно використовувати на цьому підприємстві працю неповнолітніх. Тобто від 14 років. До цього були студенти, коледжів, якихось технікумів. Вони працювали. Тут вони мають на меті яку? По-перше, це дешева робоча сила. По-друге, це такий собі захист від українських ударів. Бо якщо українці вдарять по цьому підприємству, загинуть оці ось російські діти, то для російської пропаганди це буде найкращий подарунок, який Україна могла тільки зробити. Коли вони виносять з підприємства, уявіть собі картину просто, з підприємства виносять дітей, вони закривавлені, і там ж можна розказати, що тут діти просто, вони не працювали, вони тут і проживали, а злочинний київський режим вбив російських дітей. Тобто це буде найкращий подарунок для російської пропаганди та російської влади в цілому. Ну і зрештою, якщо говорити зараз за ситуацію безпосередньо на полі бою, яка відбувається, то в силах оборони кажуть, що якщо росіянам вдасться захопити Часів Яр на Донеччині, то в них з'явиться можливість розпочати наступи на Костянтинівку, Дружківку, на інші населені пункти, там з Краматорськом і Слов'янськом. Скільки росіянам треба сформувати сил для наступу на ці міста? Бо це вже значно більші території, ніж вони захоплювали до цього. Ми пам'ятаємо Бахмут, ми пам'ятаємо Авдіївку, і їхні от зусилля, які вони докладали, 80-тисячне угрупування на відносно невелике містечко. Тут їхня мета вже набагато більша.
Так, дивись, що вони будуть робити? Ну, це беззаперечно, це не фантазія, це досвід. Це керовані авіаційні бомби. Це, ну, на жаль, ця історія, ну, про яку ми постійно говоримо. Вони саме Авдіївку змусили, ну, наших захисників залишити Авдіївку, бо один літак міг скидати 2-3, там, навіть до 4 цих авіаційних бомб. І бачу, і вони просто падають в одну локацію, це від 200 кілограмів до 1,5 тонни, зараз вже є 3-тонні бомби, і вони просто не залишають, ну, нічого, просто марсіанський такий пейзаж. Потім в ці проходи заходить російська піхота за підтримки російських авіадронів, і таким чином прискорюється падіння міста. Тобто вони це хочуть зробити, беззаперечно, це вони будуть робити. По людях, з людьми зараз важко в них, це факт. Це не єдиний марафон у вас, тому ще раз, це не просто там ура-патріотизм, що ура, все класно. В них дійсно є проблеми з людьми. Ми з тобою багато разів казали, що вони підвищують суми разових виплат для людей, які записуються до російської армії. Що там, стандартна такса була 2 тисячі доларів разово, зараз це вже майже під 7 тисяч доларів, хтось називає вже до 10 тисяч доларів разово виплачується. І зараз пішла така розмова від російських там генералів у відставці про те, що їм потрібні нові території України, з якою метою, звісно, це просування, це геополітика, це демілітаризація, вся ця маячня, але вони хочуть використовувати захоплені території для того, щоб людей, чоловіків, які є на цих територіях, забирати до російського війська і таким чином поновлювати особовий склад російських збройних сил. Зрозуміло, це не 100%, але в якості м'яса штурмових загонів це дійсно буде працювати. Зрозуміло, Іване, я тобі дуже дякую за розмову, дякую, що знайшов час долучитися до нашого ефіру. І нагадаю, що на зв'язку зі мною був Іван Ступак, це екс-співробітник Служби безпеки України, з яким ми говорили про актуальну ситуацію на полі бою. Нагадаю, що зараз росіяни намагаються активно тиснути на часів яр для того, щоб потім вийти на інші населені пункти нашої країни. На Донеччині йдеться про Костянтинівку, йдеться про Дружківку, про Краматорськ, про Слов'янськ. І, відповідно, для росіян треба буде сформувати більші ударні групи. Перепрошую, бо це значно більші населені пункти, значно більші міста, ніж вони захоплювали до того. Але у росіян є козир у рукаві, який називається КАБи, і протидіяти йому без сучасної авіації достатньо складно. Тому будемо стежити за розвитком цієї ситуації і сподіватися на те, що Сполучені Штати дуже швидко врешті визначаться із тими просіданнями в плані допомоги, скажімо так. Комітет розвідки Палати представників США після екстреного брифінгу по Україні закликав Конгрес терміново схвалити допомогу для України. До кінця цього тижня це має бути зроблено. Відповідну заяву оприлюднили голова комітету, конгресмен-республіканець Майк Тернер, і високопоставлений член комітету, конгресмен-демократ Джим Гаймс. І каже, ми повинні передати допомогу Україні. Сьогодні на секретному брифінгу наш комітет був поінформований про критичну необхідність надання Україні військової допомоги цього тижня. Сполучені Штати повинні протистояти загарбницькій війні Путіна зараз, оскільки ситуація в Україні критична. Тому Джонсон, зрештою, теж сподівається на те, що ухвалити оці 4 законопроекти, які він розділив, вдасться до кінця цього тижня. Часу залишається не так уже і багато, якщо так подумати і прикинути, які є варіанти, але будемо сподіватися на те, що їм вдасться. Ситуація напружена. Наш президент відкрито говорить про те, що без американської допомоги просуватися, стримувати, навіть не просуватися, стримувати російські війська є достатньо складно, тому що вони кожного дня буквально відтискають і відтісняють наші сили оборони все далі і далі, а нам треба пам'ятати про те, що зараз зводяться оборонні рубежі, від яких можна буде відштовхнутися, щоб просуватися далі в майбутньому, тому що є мобілізація, очікуємо на збільшення військової допомоги від наших союзників і партнерів, але важливо розуміти і той факт, що без стримування ворога там, де він є зараз, не стримують його жодні оборонні споруди, жодні оборонні укріплення чи фортифікаційні, скажімо так, споруди, перепрошую за тавтологію. Будь-яка оборона, вона пробивається. Питання лише часу, насправді, і готовності вкласти ресурси, причому як людські, так і матеріально-технічні. Тому
Очікуємо на допомогу від наших союзників і партнерів. Далі вам про це вже розкаже Софія Трощук. Вона буде в ефірі після мене. Я на сам кінець цієї інформаційної години нагадаю вам за збір. 24-й канал зараз має збір на 310 тисяч гривень. Ці гроші підуть на закупівлю буса Форда Транзита. І це для Донецького прикордонного загону. Вони провели дуже важкі бої, насправді, у Бахмуті. Виходили одними з останніх, коли наші сили оборони контролювали там два останніх квартали. Були в Часовому Яру, потім були не відновлені. Зараз вони, відновившись, знову вступають у бій, і їх треба забезпечити відповідною технікою. На цей момент зібрано 88% від необхідної суми. Ми дуже дякуємо, що ви долучаєтеся так активно до наших зборів, бо саме завдяки вам їх вдається закривати. На цей момент я нагадаю, що долучитися до збору можна традиційно відсканувавши QR-код, який ви бачите у себе на екранах, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і задонатити там. Наперед вам дякуємо за усі ваші внески, дякую, що цей ранок ви були зі мною, але не перемикайтеся, бо після короткої паузи Софія вже розповідатиме вам про найважливіші новини.